Цитата дня. Ти маєш власний компас, але все одно питаєш дорогу в інших. Ми завжди знаємо, чого бажаємо від життя, але ми намагаємося отримати таку саму відповідь, як ми собі даємо цю відповідь від нашого оточення. Тобто, якщо ми щось питаємо, ми зазвичай знаємо, що ми обираємо, просто намагаємося, щоб ця людина також підтвердила цей вибір. Також мені подобається цитата: якщо не знаєш, що обрати, підкинь монетку. Якщо не подобається варіант, то вибір вже зроблений. Тобто всі відповіді в нас. Ми завжди знаємо, як для нас правильно. В нас є внутрішній голос, і він завжди каже, куди йти і що треба. Але люди настільки бояться робити перший крок, і бояться, напевно, брати на себе якусь відповідальність, що вони намагаються через когось ще якось спростити цей перший крок. Але я вам скажу, ви все можете. Ви все можете в цьому житті. І я вам бажаю удачі, і щоб всі ваші перші кроки були легкі. І завжди прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, тому що він завжди каже вам правду.